Христос родився. Славімо Його. Христос родився і завтра, і післязавтра. Він є, Він був і Він буде. Тобто Він є. І слава Господу, що в нас такий Господь, що в нас Бог живий, що в нас Бог такий, який не побрезгував тілом людським. До речі, сотворив тіло Він, і це була вершина Його творива. Це була людина, вершина творива. І Він війшов в це тіло для того, щоб стати таким, як ми. Це надзвичайно. Це справді надзвичайно. Просто задуматися. От зараз кожному з нас. А ти зміг би зараз піти і передягнутися в самого брудного бомжа, наприклад. Я не знаю, що запропонувати ще гірше, тому що справді це люди, які важко живуть, яким дуже погано, які на вулиці сплять, які в любу хвилину можуть замерзнути, яких ненавидять, від яких цураються. Я вам хочу сказати, я думаю, що мало хто з нас сказав би, я піду, вдягнуся і буду там між ними жити. Господь прийшов з царських палат. Він прийшов з таких багатств. Уявляєте, Він весь світ сотворив. Він всім керує. Він кидає це все тільки для того, щоб прийти і сказати, я прийшов за тобою. А скільки нас чують це слово, і для них все одно. Він каже, ти розумієш, я прийшов за тобою. Я прийшов не тільки просто прийти, як Бог, що я в твоєму тілі, а я ще, крім того, пішов на смерть, щоб ти був вільним. Щоб ти зі мною проводив вічність. Я прийшов, щоб тобі дати. І Він дає. Через благодать, через хрест свій. Спасіння нам дає. Дає, що ми стаємо новими людьми. Дає нам, щоб ми були в достатку, з надлишком у всьому. Щоб ми були здоровими, радісними. Щоб в нас мир був Христів. Мир Божий в нашому серці. Щоб ми цей мир несли іншим. Щоб ми благословляли інших. Щоб ми давали, щоб ми добрі діла робили, які Бог вже приготував нам. Чи серце твоє може оцінити цю жертву, яка була ради тебе? От ради тебе. А потім Він ще й приходить Духом Своїм в тебе, коли ти народжуєшся згори. Ти нове творіння. Бог дивиться на тебе, як на Ісуса. Якщо ти справді покаявся, то почни жити, як Ісус. Почни шукати, як жив Він. Відкрий Євангелію. Я закликаю кожного, хто сьогодні святкує. Чи буде святкувати 7 числа? Господи, відкрий Євангелію і почни її читати. Це є заповіт. Заповіт новий. Написаний для кожного з нас. Ти обов'язково себе там побачиш. Ти обов'язково побачиш, що Бог робив ради тебе. У кожного відкриється інше слово. Можливо, тобі відкриється Євангелія від Йоанна, де багато любові. Можливо, тобі відкриється Євангелія від Матвія, де багато є зцілень. Від Луки, і це писав лікар, цю Євангелію, і там теж цікавого є багато. Алілуя. А Євангелія від Марка дає нам прекрасні слова. Хто увірує, 16 розділ, з 15 вірша, я пропоную тобі, почни свою Євангелію. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. А хто не увірує, то я хочу сказати тобі, бажаю увірувати, бо це життя вічне. Воно наступить в якийсь момент. Воно вже наступило. Але наступить інше життя в іншому світі. В світі, який нескінченний і який ніколи не закінчується. У світі Божому. Там, де Христос по правиці, там і ти можеш бути. Невже ти відречешся від цього? І не дивися ні на кого. Оце саме головне. Не дивись ні на кого. Бо ви побачите людей і скажете, невже це християни?
Так, можливо, вони ще заблудчі, можливо, вони нічого не знають. Не дивися на якихось священнослужителів, які не так поступають. Не дивися. Я вірю, що Бог і їм покаже, і наверне їх на дорогу праведну. Дивися на Христа. Дивись на Нього так, як Павло дивився, який був вірний йому все своє життя. Який кликав і кликав, ішов і ішов, навчав і навчав, зціляв і зціляв, і робив діла Божі. І віру він втримав. І до кінця був вірний Богу. І сказав, дивіться ж на мене хоча. Я дивлюсь на Христа. І описав своє життя. І воно є в діяннях. А також описав свої думки не один апостол, а багато їх там було. І діяння не закінчується, бо не закінчується Христос. Бо не закінчується життя нове, яке прийшло до нас, коли Христос прийшов на цю землю. І новий заповіт він почав писати саме з того дня. Оцією дитиною. Він знав, чому він прийшов. І якщо ви чуєте, що хтось каже, що він був дитятком і не знав, що його чекає, він знав, дорогенькі. Це Господь. Істина саме в цьому, що це Господь прийшов. Що це не прийшов чоловік, він прийшов просто в чоловічому тілі. Для того, щоб наблизитись до нас. Бо коли ми пам'ятаємо в Старому Заповіті, йшов вогонь, була хмара, манна падала, куропатки літали. А коли вони підійшли до гори, вони боялися навіть ступити на цю гору. Страх находив на людей, коли вони бачили, що робиться там, де являвся Бог. Нам простіше. Господь приходить в людському тілі, і слава Йому. Я хочу, щоб кожен із нас сьогодні з радістю прийняв це народження Христа, цю любов Христа і це спасіння від Христа, яке прийшло на цю землю ради тебе. Амінь. Алілуя. А було так. Учні сиділи за столом з Ісусом. Наступала година, коли Ісус Христос буде схоплений і поведений на побиття, на знущання, а потім на розп'яття. Він знав про це. І тому учням заповідав, щоб вони згадували про це. Згадували про це, бо дорогою ціною ти куплений, чуєш? Дорогою ціною. Але він в спокої перебував. Ще не був Гефсиманський сад, він сидів за столом. Він взяв цей хліб і благословив його, сказавши, будете робити це на спомин про смерть мою. Він взяв хліб і благословив, і ми благословляємо цей хліб. В ім'я Ісуса Христа. Бо все, що не робимо, в ім'я Його. А благословивши, Він воздав хвалу Отцю Небесному. І ми, Господь, воздаємо Тобі, Отче, хвалу. Прийми із наших сердець. Слава Тобі. Тобі єдиному. Господь, я не маю таких слів навіть, щоб воздати Тобі хвалу достойно. Але серце моє, Господи, належить Тобі. І я вірю, що серця наші, хто тут стоїть зараз, належить Тобі. Алілуя. Якщо хто ще в чомусь звинив, покайся зараз. І дай обітницю Богові, що ніколи не будеш робити цього більше. І подякую Йому, Отцю Небесному, за Сина Його. Алілуя. Слава Тобі. І взявши цей хліб, він приломив його. Він знав, що буде.
Він знав, що тіло його буде ламатися. А ламатися буде ради кожного з нас. Щоб ми, прийнявши Його Слово, щоб Він взяв наші немочі і хвороби і поніс, що ранами Його ми зцілені, увірували в це і зцілялися, з'єднуючися з тілом Його, з цим хлібом, хліб життя – це Ісус. Алілуя. І зробивши це, роздав учням. Ісус життя. Ісус життя. Ісус життя, ти моє. Де ми зараз будемо? Я кажу, де ми шукаємося? Шукаємося і буде можна. Я не можу заборонити вам брати зараз чи не брати. Я вам пропоную одне. Тільки одне. І більше нічого не можу. Ви знаєте, що Ісус Христос ваш Господь при всіх. І скажіть, що ви не можете без Нього жити. І нічого не можете зробити без Нього. Все, що потрібно. Якщо ви готові, це ми можемо зараз зробити. Алілуя. Ісус Господь. Алілуя. Повторюйте за мною. Як вас звати? Олександр. Олександр. Отець Небесний. Отець Небесний. Я Олександр. Я Олександр. Грішний. Грішний. Прости мене. Прости мене. Я не можу більше без тебе жити. Я не можу без тебе більше жити. Я не справляюся. Я не справляюся. Я не можу позбутися своїх поганих звичок. Я не можу позбутися своїх поганих звичок. Свого гріха. Свого гріха. Але я знаю, що ти віддав сина свого за мене. Але я знаю, що ти віддав сина свого за мене. Він пішов на хрест. Він пішов на хрест. Щоб я зараз стояв перед тобою. Щоб я зараз стояв перед тобою. І перед цими людьми. І перед цими людьми. Щоб сказати прости. Щоб сказати прости мене. Ісус. Ісус. Я відкриваю своє серце. Я відкриваю своє серце. І запрошую тебе. І запрошую тебе. Восядь в ньому. Восядь в ньому. І будь моїм Господом. І будь моїм Господом. А я буду вірний тобі. А я буду вірний тобі. Все моє життя. Все моє життя. Амінь. Амінь. От і все. Це тіло Його, яке за вас ламалося. Алілуя. Алілуя. Це наш Господь. Він чудний. Він так любить нас. Алілуя. Я вітаю вас. Алілуя. Слава йому, слава йому. Алілуя. Алілуя, слава тобі. Алілуя. Да, Олександр. Ісус, життя, ти моє. Паліканто. Це чудово, чудотворний Господь. Ісус, життя, ти моє. Це наш Господь. Чуєте? Це наш. Він прийшов в це життя. І цей пам'ятний день тепер для Олександра. І він в це життя прийшов новим творінням. Тепер новим чоловіком. Тепер новим чоловіком.
благословенним. Алілуя. А потім Ісус взяв чашу і благословив її. Я благословляю, Бог мій, бо бачу дію твою, силу крові. Дякую тобі за кров твою, за спасаючу, прощаючу кров, ісцеляючу кров, кров самого Бога. Він взяв і благословив, і ми благословляємо цю чашу. Чашу крові, яка пролита за нас. І воздав він хвалу Отцю Небесному, якому і ми воздаємо, єдиному, бо слава належить тільки йому, Отцю нашому Небесному. Пам'ятаймо це завжди. Бо це говорив і заповідав нам Ісус. Все роблю во славу Його. Робіть теж во славу Його в ім'я Ісуса Христа. І в славу Отця Небесного. Слава тобі, Отче. І зробивши це, він роздав учням. Алілуя. Слава Господу нашому. Всі слава тобі. Всі слава тобі, наш Господь. Алілуя. За любов твою, за жертву твою, все слава тобі. І ви знаєте, відкрив сьогодні слово. І справді, я хочу, щоб ми сьогодні десь націлилися ще на одну тему, яка дуже цікава от для мене. Я думаю, що для кожного з нас. Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Але я почну, напевно, з 18-го вірша. Мені було складно, я як його відкрив зразу, думаю, Господи, дай мені сміливість читати його, як від себе навіть. А вірш такий, яка ж нагорода мені? Я хочу, щоб кожен із вас сьогодні задумався, яка ж нагорода тобі? Та, що благовістя, чи я безкорисно проповідував Христову Євангелію. Я вірю, що більшості з вас, та не більшості, а всі, хто тут сидить, ви безкорисливо проповідуєте Євангелію. І, можливо, у вас стає інколи питання таке, що ти витрачаєш час, ти витрачаєш те, що ти роздумуєш над словом, не тільки для себе, а ти вже роздумуєш, щоб його віддати комусь. І ти теж задаєш питання, яка нагорода тобі? Проповідуючи Христову Євангелію безкорисливо, не використовуючи особистих прав щодо благовістя. Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Кожен із нас, ми вільні. Чому? Ми не записані в якісь структури. А хто записаний, той не вільних структури. Той, хто вже не записаний, він благовістить людям на вулицях, він благовістить, коли до нього приходять, він благовістить, де б він не був, на роботі, на вулиці, в ресторані, я не знаю, на весіллях, на похоронах, він весь час благовістить. Благовістить, до речі, безкоштовно, тому що якщо людина вже служить, якби церква, тоді церква що утримує цього чоловіка? Вона вкладає гроші туди для того, щоб цей чоловік мав з чого жити. Ви ж благовісники Христові. Ну, яким не платять. Я розумію тих, що говорять Слово Боже, проповідують, і вони за це, тобто достойний працівник своєї праці. І люди благословляють їх на це служіння. Але я говорю, хочу сьогодні саме про вас, тому що Павло, він, коли його благословляли, він радів.
А коли не благословляли, він теж радів. Маючи, він радів. І коли він не мав зовсім нічого, він теж радів. І приходилось йому інколи своїми руками працювати, робити для того, щоб на хліб оцей такий земний заробити собі гроші, а ще й благословити інших цими грошима. І от яка ж нагорода мені, Господи, за все це? Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Для чого придбати? Я вам хочу сказати, для Царства Божого. Подивіться, як от я інколи кажу своїм людям, які працюють разом зі мною, якщо ви будете працювати так, щоб наш бізнес почав мати надприбутки, тобто виконувати свою роботу досконало, то ви отримуєте що? Премію, нагороду. У вас є якийсь певний план, а решту йде нагорода. Хіба це не взято зі Слова Божого? Так само ми збираємо собі скарби на небі. Бог бачить нас. Я не знаю, які це будуть скарби. Але я вам хочу сказати, що якщо тут ми оцінюємо скарби, які є тлінні, щось таке велике і таке нам потрібне, без чого ми не можемо, то там, я думаю, скарби мають зовсім іншу цінність, набагато більшу. І от, щоб ці скарби забирати, я хочу, щоб ви інколи задавали собі питання, яка ж нагорода мені, Господи? Яка нагорода мені? І ось яким ти маєш бути. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних, як підзаконний. Хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний. Виявляєте, беззаконний. Не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Для слабких, як слабкий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти, бодай, деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. Євангелія, щоб стати її спільником. Що ж нам пропонує Євангелія? В більшості з вас вже знає, що пропонує Євангелія. Євангелія пропонує нам царство. Євангелія нам пропонує царські закони, які діють в Царстві Божому. А в Царстві Божому діють закони, які? Благодаті. Якщо ти володієш законами благодаті, то на землі яку ти нагороду можеш мати більшу, коли ти здоровий, коли ти щасливий, усміхнений, ніякий, будемо казати, сатанинський вихлоп тебе не розрушить, і не буде смердіти в твоїй хаті, ніякий скандал, він не має на тебе сили, ніяке протистояння дьявола не може тебе перемогти. Ти переможець у всьому. Тебе правда, мир, спокій, радість, і все це покрите любов'ю. Люди навіть тяжко приймають таких людей. Вони кажуть інколи мені, чого ти весь час радуєшся? Я не знаю, алілуя. Ну я радуюся, бо я не знаю, бо я радісний. Бо Господь мені дав цю радість в моє серце. Алілуя. Я радісний, тому що я можу прийти до людей і благословити людей, поклавши руки на них, щоб вони були зцілені. Якщо вони приймають від Ісуса, звичайно, не я зціляю, а Ісус, який в мені. Я радісний, тому що я можу благословити, можливо, якоюсь думкою на якийсь бізнес, чи на якусь роботу, чи порадити, як працювати. Я радісний, тому що в мене прекрасна жінка, любить мене, алілуя. Зранку я йду, вона завжди мене провожає до самих дверей, закриває ключ, щоб я не вернувся, а йшов на роботу. Це радість моя. Я сіпаю за двері, а в мене ключів нема від хати. Я радісний, мене вечором пускають додому. Я інколи свищу попід хатою, бо закрито, не чують, що я прийшов. Я думаю, Господи, класно, що ти мене навчив свистіти. І у всьому радість. Я радуюсь, коли з багажника витягую сам ношу, і ніхто не допомагає мені.
Я радуюсь, бо в мене є сила, щоб я це все зробив. Я радуюсь, коли пустий холодильник, і я все-таки похудаю. Ви розумієте? Бог дає всьому радість. Я радуюсь, коли я кличу до Господа, і Дух Святий дає відповідь. Я радуюсь цьому. Ми бачимо дію Божу. І справді, для деяких людей я приходжу і я їм розказую теж, який я хворий був, який я переносив муки. Я згадую, і в мене навіть, може, кисле лице стає. Бо тяжко говорити той, хто лежить до нього. Ти знаєш, я був хворий, мені це. Ні, він тоді не приймає тебе. Господь сказав, плачте з тими, хто плачуть. І ми повинні навчитися це. А хто радується, радуйтесь тільки не тому гріху, який він. А радуйтесь тому, що ви його зараз підсічете, візьмете, знаєте, як рибу. Раз. І мається, він вже на крючку, і ви його куди? В Царство Боже поселите. Радуюсь, тому що з євреями я єврей. А з українцями я українець. А з римлянами я римлянин. Чому? Бо мама де Манджаро прізвище мала. Кажуть, якісь, а манджари це їсти. Я кажу, да, я римлянин. Я все, в мені все. До речі, кожен із вас має, напевно, по 10 якихось бабусь, які і полячки, і українки, і росіянки, і з Англії, можливо, з Франції. Іде міграція. Подивіться зараз, як іде міграція. Головне, чи в тобі Христос. І от це в тобі, ця якість. Ти можеш сидіти за столом, де всі вже позалягали. Понапивалися, здавалось би. Но Бог настільки може просвітлити їхній розум в цей час, коли тобі здається, ця людина закрита, вона сьогодні нічого не почує. Не бери на себе більше, ніж ти можеш. Тому будь з грішником як грішник, не будучи грішником, чуєте? Не будучи грішником. Будь законником, який виконує 10 заповідей, як законник, не будучи законником, а виконуючи тільки закон Ісуса Христа. Будь з націоналістом, як націоналіст, будучи тільки Христовим Божим, тобто з Царства Божого. Ви мусите зрозуміти, коли слава віддається країні або людям, будьте там, не перечте цьому. Але приведіть їх до слави Божої. Щоб вони зрозуміли, тільки слава Божа може творити чудеса. Тільки коли слава Божа являється, ви зможете бути з грішником грішним, не будучи грішним, з євреєм євреєм, не будучи євреєм, з українцем українцем, не будучи українцем, з грішником, будучи грішником, не будучи грішником. Розумієте? І мудрість Божа тоді буде на вас. Тому я благословляю, щоб ми сьогодні, можливо, згадали, хто ви є. Бо я, коли був в Ізраїлі, мені вийшло, я один раз був тільки в Ізраїлі. Ну і нас вели до стіни плачу, бо там в більшості, взагалі, ми на день поїхали, але 70% це був шопінг. Мені не треба був цей шопінг, щось купляти, там якісь значки, ще щось, кофточки, все. Але... Чи майки там більшості, тепла країна. Але я йшов по цій вулиці, дивився на ці базари, які справа, зліва, всі щось продають, щось галдять, говорять. Я йду, і до мене підходить такий розпатлений, знаєте, з ярмаркою тут, каже, джус! А я на нього дивлюся, а дивлюсь, ззаді сік видавлюють з гранат. Кажу, ну, я не хочу джус! Я пішов далі, каже, так вони тебе не це питали. Кажу, а що, питали, чи ти єврей? Вчіть мови. Да. І мені було цікаво, звичайно, піти до стіни плачу. Я воздавав хвалу Богу, поклонявся йому. Я теж мається на увазі, стояв і от проявляв це життя, як вони. Я не виділявся. Тобто, де приходять люди і де вони хрестяться, нічого нема такого страшного. Я кажу, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, але не роблю отак. В більшості, знаєте, якась двіжуха така. Ну, я кажу, неправильно. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя. І рука, знаєте, нормальна, здорова.
І вони мене питають, чи я люблю Марію. І я їм розказую про Марію стільки, що вони і не знали про неї стільки. Наскільки я її поважаю, наскільки я ціню. Наскільки я розумію, що Богом вибрана вона була. І вона що? Прийняла від Бога. А ви приймаєте від Бога, ви шанувальники Марії. Ви шукаєте від кожного прийняти. Лише би не від Бога. І тому я шаную тих же святих, і ви часто чуєте, я розказую про кого? Про Параскевію П'ятницю. Я розказую часто про Тетяну. Це справді вони віддавали своє життя, говорячи, ми невіста Христа. І вони не погодились з язичниками. А чи ти не погоджуєшся з язичниками, коли вони тобі наливають стакан, а ти піднімаєш цю горілку, після якої ти стаєш глупий, щоб не сказати щось інше, і кажеш, ну, слава Богу за свята, Христос воскрес, і вливаєш в себе гидоту, і там я був. І роблю це все просто, кажу, ви знаєте, такий гарний стіл, в Україні є добрий звичай, давайте помолимося перед тим, як сядемо. І всі встають, і згадують, що справді є гарний звичай. І кажу, Господи, благослови цей стіл. Ми молимося, Отче наш. Ми молимося, Богородице Діво. Нічого, алілуя. Є слова практично в більшості звітам. 12 нас сидить, 12 пляшок горілки. Ми молимо молитви. А потім в кінці я питаюся, кажу, слухайте, давайте запросимо ще одного чоловіка сюди, Бога. Вони кажуть, як? Ну, Ісуса Христа за цей стіл. От ще якраз стульчик стоїть, кажемо, Ісус, будь тут з нами. Да, ми його не будемо бачити, але він буде за цим столом. Ви знаєте, вони погодились. І коли Ісус був за столом, мені було дуже легко. Я кажу, коли говорився якийсь паршивий анекдот вшивий, я казав, ну, ми ж Ісуса запросили. Ха. Коли хотілося сказати якесь погане слово, я кажу, ну, ми ж Ісуса запросили. Ви розумієте, це крісло діяло на них, так? Я вам не можу передати. Господині, я кажу, може зніми, ми Ісуса запросили, стільки, ти ж знаєш, що твій чоловік, що з ним буде після того випитого всього. Вони забрали все, залишилися дві пляшки. Вони налили і мені в стакан, який там і залишився. Але я вам хочу сказати, з тих пляшок, поки я сидів, от стільки було надпито. Ми говорили про Ісуса. Ми згадували про цей храмове свято, що вони святкують. Каже, якось не пасує свято, то Успення Марії, а ми тут почнемо бухати. От і все. І я вам хочу сказати, Бог діє. Якщо ви його запросите откровенно, от за цей стіл, коли ви запросите його і за стіл Бога, все буде добре. Тоді він буде діяти. І не переживайте, люди дуже швидко розберуться, до кого молитися, як молитися і за що молитися. Коли ви відкриєте Євангелію і скажете, оце Господь прийшов сюди на цей світ, і Різдво його ми святкуємо, а він нам залишив слово. Він прийшов, щоб написати всього якихось 100 сторінок тексту, навіть менше, можливо. Для того, щоб написати нам заповіт і показати, як виконується цей заповіт, і дарувати нам. Тому я благословляю вас, щоб ви сьогодні могли засвідчити чи сказати, як ви живете, як ви любите інших, як ви благословляєте, як ви з ними з'єднуєтесь в ім'я Ісуса. Амінь. Благословляю вас. Якщо хто має слово. Велике свідчення для мене особисто, тому що зрілий 22-річний молодший син, сильний в тілі фізично, дякувати Богу здорово, народжений, дуже сильно заходить грип. Але я повинен йти на роботу, виконувати обов'язки, це добре. Воно його косить. Міцний, здоровий, з гарними. П'є таблетки, викликаємо лікаря, кажу, пошануйся, будь ласка.
Ну, ти ж тільки встала з грипу. А чого ти так швидко встала? Ти хворіла 3 дні. Я кажу, я вірую, мені Господь поміг. Він не противиться, він визріває. І свідчення в тому, що він дуже в тяжкому стані тиждень в лежачому, він минулу неділю попросив і сказав, ну, помолись. А він каже, а що тобі помогло? Я кажу, віра. І оце, коли він мене, а втюжиш, ну вони всі в тому віці, це зрозуміло, логічно. Коли він сказав, ну помолись, повірте мені, це було, ну це ну, дуже глибоке свідчення. Тому що я знаю, що прийде момент, коли він прийде сюди. І старший прийде. Амінь. Тому що менший слухай, старший вуха духовні не хоче відкрити. Блукає. Визріє, але це свідчення, ну, дякувати Господу, я настільки вдячна, тому що перед тим, як я загрипувала, ну, звичайно, що потрібно прийняти, тому що від хорошого терапевта було рекомендовано, не жартуйте, тому що в лікарні дуже багато людей, які не, ну, лежать довго. Уявіть собі, і 88,5, майже 89-річна. Лежача, паралізована мама, при розумі, при тілі, теж отримує вірус. Ви собі можете уявити, який жах? Я дивлюся на людину і думаю, що буде далі. Так. І ну, це робота за півроку. Ну, син зцілився? Так. Ну, так ти не закінчила. Він каже, не може бути, син, та він стоїть, я кажу, тебе щось турбує. Він працює все вже добами, в нього тяжка робота, дуже тяжка. Тобто ти поклала руки на нього? Так. І наказала, що? Так. Іменем Ісуса Христа? Так. Все, я поклала руки і сказала, що вся хвороба. Він сказав, мені дуже тяжко в голові. Так, в області носоглотки, носа, і воно не дає дихання. І він поспав, став, пішов до роботи, і я його навіть не рухала 3 дні. Приходжу, кажу, як ти себе чуєш? Все, він каже, дуже добре, ніяких проблем. Я кажу, слава Господу. І дивіться, температура людина 39, мама. І я на груди, а боюся, бо лежача слизості в легенях, і думаю, ну все. Буду той страх, от я груди відкриваю, кладу руку, і тихенько кажу, іменем Ісуса. Іменем Господа мого і нашого наказую всю застійний процес, хворобу, вірус, нечисть вийти з тіла цієї дитяни. І кажу, я зв'язую, тому що дійсно було, слухайте, і звичайно, я дала звичайний елементарний немосил. Все. Вона заснула, я на рано підходжу, вона каже, мені добре, я нормально, мені все добре. Після того абсолютно легесенький, злегка каші, і от спостерігаєш, 22 роки, 50 з легеньким злишком – це я, і 88. Повірте, що фізичні тіла наші земні, так, але віра, молитва, і все це в одночасті. І там, де відкрите, і вона просто вірила, а він перепирався, а потім визвів і сказав, помолись. Ну, ще, можливо, сильно не вірував. І моя сила віра і Господа, я ну, дуже щиро в це вірю і дуже щиро це несу. І деколи аж засильно вони впираються, бояться. І як ви кажете, не, ну, сили поменше, але просто собою показую. Я кажу, у мене Господь цілив, а я в Бозі, а я з Богом, а я під Богом, а Бог мені, я дуже люблю ці слова казати, ходи з Богом, іди з Богом, мені йде на роботу, я кажу, іди з Богом, щоб Господь був з тобою, дякувати Богу дуже часто, і я вечір кажу, як день пройшов, і нормально, я кажу, слава Богу, це вже звичка за все, і постійно, зранку і вечором, і воно дуже помічне, це таке свідчення щире, любовне, і дуже глибоке, енергійне, слава Господу. Алілуя, слава Господу. Слава Господу. Хочу засвідчити про те, що в мене багато дітей вдома, так, 4. І діти мають так, бажання і можливість хворіти, так? Але це були попередні роки. Цього року, слава Богу, і одна дитина на сьогоднішній день мене не захворіла. Алілуя. І всі здорові. Вчора ми погуляли ввечері
Тому такі пронизливий вітер. Під півтори години були в полонці, пішли додому і бачили малий прилік і чую, що вже починає тягнути носом до насморку. Я положив руку на нього імені Ісуса Христа, я наказав насморку пройти повністю. І сьогодні дитина вже тут, ну, тут як тільки починається симптом, зразу же, тому що потім дуже тяжко до цього, чим довше затягується, тим тяжче потім з цим справлятися. І хочу ще засвідчити на рахунок моєї співробітниці, яка розказувала про те, що її мама, вона в Харківській області живе, і тьотя, а вона тут живе в родичів. Тьотя позвонила до мами і почала розказувати про те, що якийсь страшний грип ходить, і все. І мама, почувши цю інформацію, подивившись новини, дзвонить до своєї дочки і починає це все говорити. І мені розказує ця дочка, і вона каже, я слухаю і кажу, мама, ну як ти таке говориш? Ну, тобто, а вони віруючі, тобто, і тьотя, і мама. І каже, як ти таке говориш? Тобто, я не приймаю цього, але що, слово все одно звучить. І каже, після того, на наступний день мене скосило просто, ну, тобто, температура. І кажу, я тобі скажу по своєму досвіду, якщо ти тільки чуєш, що тобі починають говорити, все одно це слово до тебе прийде. Приймаєш ти слова, ну, воно все одно попадає в тебе і починає з середини діяти в тобі. Ти просто присікай і кажи, ім'я Ісуса Христа, я розрушаю ці слова і не приймаю, і все, і слухати не хочу. Яка б не була там близька тобі родина, якщо вона говорить в твоє життя, просто не дай цього зробити і розрушити в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, подивіться, люди навіть говорять, кажуть, якщо приходить біда, вона одна не приходить. Тобто, як ти допустив одне, воно починає укорінятись, ти починаєш працювати проти того, ти навіть вже не бачиш тої ще малої проблеми, яка вже знов підбирається. Тобто випробування весь час приходять до нас. Господь не обіцяв, що ми не будемо випробувані. Тобто лишень Він дав нам зброю, силу і владу, щоб протистояти випробуванню і перемогти його. І тобто це правда. Дивіться, я посадив дерево, воно принесло плід. Це дерево невелике, але воно принесло плоди. Я подивився, думаю, якусь дичку продали мені. Ну, тобто є різні люди. Що легше зробити? Чекати ще 5 років, чи воно принесе плід, чи його викинути? Я, наприклад, рахую, що викинути. Я взяв, викопав. Воно ще не пустило корнів. Ну, у мене є абрикоси, які я вже, ну, напевно, 5 років, думаю, цього року я вас викину. Вони плодоносять. Но мається їхні плоди, вроді би гарні, але вони так, як корою. Я їх їсти не можу, бо воно так виглядає, як хворе, знаєте, вже зовсім. Я з тими абрикосами, вони тепер вже виросли, думаю, це треба вже когось наймати, щоб ще хтось поміг. Бо їх викорчувати вже треба. Отак само і хвороба. Тільки ти відчув проблему, що в тебе напад іде якийсь. Чи то духовний напад, чи то тілесний напад. Розумієте? Зразу протистань. Починається скандал вдома, зразу протистань. Перестань говорити про це. Переведи в іншу сторону. Якщо навіть не можеш, скажи, щоб зупинити скандал, знаєте, що найпростіше? Скажи, ти правий. Все, зупини скандал. Потім в тебе знайдеться час, як це все розвернути. Тобто, що, ти не вступаєш в гріх, ти кажеш, ти правий, все. Правда, після того, деколи ці люди, що ти скажеш їм правий, що? Я правий, тому... І починають відкручувати, і самі потім бачать, що вони не праві. Тобто все Бог дає мудрість, будьте хитрі, будьте мудрі, як змії, але в добрі, в любові. Сійте добро, сійте любов. І протистаньте дьяволу на самому початку. Бо коли вже ти присідаєш на якісь уколи, ти присідаєш на якусь хімію, як це є, хіміотерапія, якщо ти вже присідаєш на пушки, я вам кажу, ми бачили вчора чоловіка, який вже не хворий від раку, який хворий вже від пушок. Йому зробили 55 пушок, здається, якщо не... чи 55 хімій, що 6 хімій і 55 пушок. Я вам хочу сказати, ну він в Хіросіму, Нагасакі, він зайшов в саме центр того вибуху. А що ви хочете? А яким чином він має взагалі його організм то все витримувати? І він каже лікарю, він каже до нас, каже, я кажу лікарю, ви, напевно, переборщили щось з тим всім. Лікар каже, ні, якщо б, каже, я того не зробив, то б ми з вами разом тут не сиділи. Ну, він би ніби вже помер би. Я не знаю, хто би помер, той чи той, не лікарю вирішувати, а Богові. Тому що ключі від смерті взагалі-то в Бога. І ми це читаємо в Євангелії.
Тому факти, які дають вам, вони можуть мінятися. Чуєте? Мається, ну, практично лікар поставив вище Бога себе. Тобто, я розумію, вони стараються вже, а особливо, що я вам хочу сказати, часто люди, ну, зробіть хоч щось. Знаєте, в нас була одна молитва, колись до нас прийшов племінник, і, ну, ми молилися разом, ми тоді ще такі починали, і прийшов і каже, я з дівчиною познайомився, а в неї рак, ну, в жіночих органах. Каже, що мені робити? Я кажу, ну що, давай помолимося, будемо молитися. Да, була молитва. І Бог що? Зціляє її. І коли вона приходить до лікаря, лікар каже, я не знаю що, але у вас нічого нема. Знаєте, що воно відбулося? Вона чуть не поїхала з розуму. Вона каже, значить що, в мене смерть наступить через тиждень, через два, ви вже навіть операцію не хочете робити, викиньте з мене все, я не хочу, я хочу ще трохи пожити, хоч півроку, дайте мені життя, хоч півроку. Розумієте? Вона не повірила. Я вам хочу сказати, та віруючі в більшості люди, в більшості, давайте не будемо, вони віруючі, побачте в їхніх очах, що цей Дух Христів, Дух Божий, вони просто не знають цього. Якби вони знали, хто вони є в Ісусі Христі, ті, хто увірували, да якби ви знали, сатана боїться до вас навіть підійти близько, але він підходить, що? Дивіться, він же ж до Христа, ми говорили про це, підійшов і що? Випробовує його. Кого ти випробовуєш? Але він випробовує, бо він знає, що Христос в тілі. Це не просто, щоб нам показати, що от так сатана договорився, Ісус знає, що підійде до мене, будеш мене випробовувати, давай покажемо цим лохам. Ні, Ісус нас поставив високо. Він сказав, що ми брати Його. І він сатаною не має ніяких відношень. З вами з Откровенням. Я знання і Откровення не відрізняються. Чому? Тому що твоє відношення до того, що ти знаєш, зовсім інше. То коли ти просто знаєш, це одне. А коли ти... То, що знаєш, відкидає взагалі будь-що, то, що суперечить цьому, це вже, воно вже починає діяти. І коли ти бачиш людину, яка потребує зцілення, раніше було бажання зцілити, потім ти знав, що це є сила, яка вивільняється з тебе і діє. А зараз ділюся з тим, чим я живу. Є воля Божа. Вона вище всього. Тобто Господь сказав, я хочу, щоб ти був зцілений. Коли запитав його прокажений, чи хоче, він каже, хочу. То воля Божа записана в Євангелії. І що може заборонити, щоб воля самого Бога є на те, щоб ти отримав зцілення. Тільки ти можеш це не прийняти. Все, що заважає цій дії Божій, це тільки твоє невірство, твоє несприйняття. То Господь дає в наші руки рішення прийняти це чи не прийняти. Хоча для мене дивно, то людина ніби хоче, при цьому може не прийняти від Бога цей подарунок. Знаєте, це ще одна якась загадка. Тобто тільки людині може бути тільки закрито. І ми знаємо, хто закриває перед людиною цю простоту Божу. Може тільки відкритися. І ми повинні навчитися віддаватися в цій простоті, в його руки, і щоб він являвся через нас. І це кожен з нас, це крок за кроком, пізнання за пізнанням, буде наближатися до Бога, а Бог буде все яскравіше і сильніше діяти через нас. Силою Духа Святого. Амінь. Амінь. Слава Господу. Алілуя. Ви знаєте, справді, інколи люди думають, о, я такий грішний, Бог мені не дасть. Ви знаєте, є одне слово в Біблії, яке розрушає. Практично це думка, яка несе прокляття в життя людини. Тобто вона закреслює, що Бог є любов. А все дуже просто. Якщо ти можеш прийняти любов Божу, то ти будеш зцілений. Чому? Бо саме через любов Бог зціляє нас через рани Ісуса Христа. Якщо б не було там любові, ці рани не мали би сили. Він би не взяв наші немочі і хвороби. Він би взяв наші гріхи, але він говорить і про немочі і хвороби. Да, ми бачимо, як людина приймає Господа, як він торкається. Ми сьогодні бачили це. Ми кожного разу бачимо, як Бог ісцеляє. Теж ми бачимо це. Галілуя.
І справді, я просто хочу сказати вже тим дорослим, бо діти цього ще не розуміють, вони маленькі і вони потребують просто зцілення, просто покладіть руки на них. Да й накажіть хворобі піти. А вам, старшим, я кажу, тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Якщо ви, будучи злі, чуєте, будучи злі, дітям добро даєте, бо інколи так діти нервують. От вони не хочуть бути так, от не хочуть вірити в Господа, не хочуть Євангелії читати, не хочуть молитися. А я вам зараз хочу сказати, знаєте чому? Да й за нас і не хочуть молитися. Да й за нас не хочуть читати. Бо не бачать дії Божої, не бачать в цьому перспективи. Краще, можливо, прочитати якусь книжку, як стати великим бізнесменом, почитати, як вести себе і поводити психологію з людьми і між людьми. Ну, все це буде хитрість людська. Все це буде мудрість людська, яка що в кінці кінців не витримує випробування. Ти будеш добрий, будеш в кінці все. Скажеш, я більше не можу. Я старався. Мене вистачило на скільки з днів. А от коли ти будеш з Богом, тебе вистачить на все твоє життя. Розумієте? Істина, да, зробить нас вільними. Давайте ми, я бачу, що якщо в когось ще є слово, можливо, згадайте, можливо, ви комусь щось написали в Фейсбуці, коли, ну, наприклад, ми свої, тут дітям, хто був, а хто не був з дітьми, то дітям були дані подарунки, хто приходить на християнські зустрічі, так? І я просив Господа, кажу, Господи, мене попросили, а ти щось їм попроповідуй, розкажи їм. Я їм розказав просту історію, що кажу, якщо ви чекаєте зараз від Миколая, то я мушу вас всіх спитати. Подарунки від Миколая Святого, я вас всіх маю спитати. Чи ви були чемними? Чи ви вчасно лягали спати? Які оцінки ви приносите? Чи ви вивчили уроки? Я повинен перевірити. Ну, я можу вам так розказую не точно, як було. І кажу, тоді ви можете лише отримати подарунок. Ну, якщо ви хочете від Ісуса Христа, вам не треба нічого заслуговувати. Ісус просто хоче вам подарувати це. Чи ви хочете, від кого ви хочете подарунки? Від Миколая чи від Ісуса? Ви знаєте, мудрі діти потрапили. Всі сказали, від Ісуса! Алілуя! То я теж вам хочу сказати, можливо, ти дорослий, можливо, ти прожив свого життя вже більшу частину. Я хочу тебе спитати, якщо ти хочеш молитись до Миколая і отримати від Миколая, я повинен перевірити всі твої діла, твого життя. Чи ти виконав 10 заповідей Божих? Чи ти раз хоч помилився? Помилився. Смерть. Я не можу тобі дати життя вічне. Я не піду. Миколай скаже вам, я знаю, що він вам скаже. Я не піду до Ісуса Христа просити за тебе. Тому що ти зробив гріх. Бо один гріх, якщо ти живеш згідно закону, несе за собою що? Смерть. Ну, якщо ти звернешся до Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа і скажеш, я вірю, що Ісус Христос – мій Господь. Він не забориться, Дух Святий оживотворить твоє мертве тіло, мертву душу і мертвий твій дух. І станеш ти новим творінням, справді новим творінням, чуєш? І життя твоє буде вічним з Господом нашим. І ім'я твоє запишеться Господом нашим в книгу життя. А якщо він записує, то хто там може витерти? Який ангел, який святий може доступитись до книги життя, де записано кров'ю Ісуса Христа твоє ім'я? Не обманюйте себе. Просіть в Отця Небесного в ім'я Ісуса. Віруйте Ісусу. Довіртеся Йому. Перестаньте заробляти. В Миколая, знаєте, я хочу сказати, подарунків багато. Але станьте ви як Миколай. Тоді їх буде багато. А так ви самі купуєте, обманюєте, кладете під подушку, заставляєте дітей бути чемними. А ви купіть те, що потрібно, можливо, сусідській дитині. І дайте своїй. Нехай вона піде і занесе туди. І скаже, ти знаєш, я хочу тебе привітати з тим святом гарним. Миколай тоді, коли жив, він дарував. А я хочу бути, як він. Отут буде правильне виховання. І не зробите ви своїх дітей рабів, виконавцями
чого? Діл. Вони не зможуть виконати заповідей Божих ніколи. Чуєте? Не обманюйте себе. І ви не можете. Спасаємося лише через віру. І я славлю Господа, що Ісус Христос прийшов на землю, щоб саме це сказати кожному з нас, які тут сидять і які там сидять вдома і зараз дивляться нас. Я благословляю кожного з вас і прошу зараз те, щоб ви встали і благословили один одного. Я прошу, щоб ви благословляли краще того, кого ви не знаєте, щоб познайомитися, привітати, потиснути руку, посміхнутися один одному. В нас Христос, Він посеред нас. А потім ми будемо молитися.